те, що у них зростає дефіцит в протиповітряній протиракетної оборони ворожої, ракет до зенітних ракетних комплексів, радіолокаційних станцій. По-друге, дефіцит уже ми успішно, особливо, як бачимо, по Криму, б'ємо, виводимо зі строю, а також елементів закордонних, які є компонентами різного роду складної техніки радіоелектронної в системах управління, навігації і таке інше. Тобто, от по цим трьом напрямам вже почав проявлятися дефіцит, і це добре у ворога. А ми використовуємо як своє, так і те, що надають, але це боротьба. І бачите, ну, щоб бути ефективними, треба знижувати показники своєї помітності і розробляти додаткові заходи і тактичне застосування змінювати для того, щоб долати протиповітряну протиракетну оборону ворожої і з більшою вірогідністю наші засоби повітряного нанесення удару досягали цілей.